забираємо з таких умов і веземо в тихе мирне місце до добрих людей. Вони були налякані та знесилені. Двох кішок з прифронтового Оріхова евакуював волонтер Стас Франк. Каже, в будинки, де вони мешкали, влучили 5 кабів, зруйнувавши їх вщент. Тому тваринам доводилося ховатися серед руїн. За добу за минулу до десятка кабів по Оріхову. Руйнувань мега багато, де хто в яку секунду буде, а тваринки тим паче, ніхто не знає. Чорна кішечка, що сьогодні, вона взагалі, ми там по вулиці метрів 500 їдемо, там теж точку годуємо. І от кішечка ця бігала там по кілометру за нашою машиною для того, щоб поїсти. Чотирилапих волонтер доставив до одного із запорізьких зоомагазинів. Його власниця Катерина Волкова забирає їх до себе додому на перетримку. Каже, прихистила вже понад 30 собак та котів. Це Йошки. Маму звуть Йошка. І вони приїхали з Оріхова. Вони такі були занедбані, такі нещасні. А де вони жили? В розбитій хаті. Там взагалі нічого нема, там просто везде шмітки, уламки. Ці малі бігають, ти розумієш, що вони як клопи якісь і, ну... Дуже шкода, тому забрали, пробуємо прилаштувати. Мені їх привезли 6 січня, от тільки недавно. Десь місяць-півтора і вони вже будуть гарні. Просто треба трошечки часу. Сніжок. Вона дуже гарна, вона дуже лагідна, вона спокійна. Вона лягає рядом з цуценятами. У них там настелено так, і вона лягає біля них, їй все подобається. Катерина розповідає, її ранок розпочинається о 5-й годині, аби встигнути до роботи, наготувати та вигуляти тварин. Втім, за її словами, це не складно, хоча й часу на відпочинок майже немає. Важче сидіти без діла. Бо їх дуже багато, і вони дійсно страждають. Є контужені тварини, котрі повозяться. І коли ви дивитеся, воно отаке все, і воно до тебе тулиться, і оці тварини, котрих зараз вивозять, вони дуже відрізняються. Вони отак от тебе лапами хопають і тримають. Вони ходять всі за тобою. І вони всі отак на тебе дивляться, бо вони дуже бояться, що ти їх викинеш. Також у зоомагазинах Катерини збирають допомогу для чотирилапих – сухий корм та ліки. І передають з волонтерами до Оріхова. Ці магазини збирають і передають, це 100%. Ви бачили, до речі, повний багажник загрузили кормами, і сьогодні воно все буде в Оріхові. Катерина Волкова розповідає, збирають і допомогу для військових. Своїх відвідувачів закликають приносити до магазинів пластикові кришечки, одяг, металеві банки для окопних свічок та ліки. Кришечки звичайні під баклажик. Це ми відправляємо на Дніпр, а вони йдуть на переробку, а потім на БПЛА виготовлення. Ми зазвичай збираємо такі великі пакети, от день-два ми вже готові відправити. І буде готово. Ви ж не збираєте 50 штук, не збираєте, а 2-3 по дорозі йшов, закинув, і гарну справу зробив. За словами Катерини, повномасштабне вторгнення змінило не тільки роботу бізнесу, а й власні цінності. Коли тут же в тобі попадає, що там комусь потрібно, там не вистачає суми там на щось, там турнікети там чи на якісь колеса, чи на якісь батареї. Тому про розвиток поки не можете. Поки не відгонять кудись туди, не можете навіть розмови. Єлизавета Баздирєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.